Безстрашно. Ціною власного життя українські солдати відстоюють безпеку свого народу. Молоді та красиві, чиє життя тільки-но починалося, полягли у бою. Сьогодні на честь загиблого інгульчанина Сергія Бонцевича було відкрито меморіальну дошку. Горе батьків і близьких невимовне. Скільки б часу не минуло від дня трагедії, їхній біль не вщухне. Сусіди згадують хлопця тепло і щиро. Для них він назавжди залишиться усміхненим і готовим прийти на допомогу. Він добрий душою, чесний, справедливий, завжди поможе, ніколи подасть руку, якщо біда яка случилась, він завжди пожаліє і поможе, і не бросить ніколи в біді. І ми дуже сожаліємо, що таке случилось. Сергія Бонцевича нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня посмертно. Ми сьогодні говоримо слова великої благодарності родителям за воспитание хорошего геройского сына. Того сына, который пошел воевать, того сына, который отдал свою жизнь. И я уверен, память об этом хлопце останется навсегда у нас інгульчан. Сьогодні на Інгульці було відкрито меморіальну дошку на честь ще одного героя – Дмитра Білецького. Указом президента України його посмертно нагороджено орденом «За мужність» 3-го ступеня.